Творці проекту «Робота на громаду» переконані, що веб-портал стане другим ProZorro у сфері працевлаштування в державні установи. Сподіваються, відтак керівні посади зможуть зайняти молоді фахівці. До того ж, це створить конкуренцію на ринку праці, а значить можливість обрати найкращих. Є величезний брак кадрів. Сьогодні немає кому написати інвестиційну заявку, немає кому подати проект. І люди кучкуються, наприклад, у Тернополі є бажаючі, але вони не знають, які є вакансії в сусідніх громадах, в наближних селах до Тернополя. Саме завдяки такому порталу ми зможемо шукати вакансію, розміщати вакансію і залучати нових людей, більш конкурентноспроможних. Що ще буде давати портал? Він трішки автоматизує і усучаснить нашу систему підбору персоналу, власне, у державні органи. Людина, яка шукає роботу, зайшовши на інтернет-ресурс, побачить усі вільні вакансії у навколишніх селах та громадах. Там же будуть зазначені вимоги до кандидатів та список необхідних документів. Територіальна прив'язка тут не грає ніякої ролі. Умовно, ми поїхали в Вінницю, підписали, громада захотіла, ми поїхали в Харків, поїхали в Дніпропетровськ і в Тернополі, для прикладу. Вони кажуть, окей, ми хочемо бути в пілотному проєкті. Далі ми їдемо в Київ, ми їдемо на роботу, я їм показують, як власне працює цей кабінет. Кожному з них створюється кабінет, на якому вони заповнюють дані вакансії і вони публікуються. Протягом там 2-3 місяців ми будемо бачити, які є недоліки даної програми, що, можливо, кадровики підскажуть, що треба змінити, і що потрібно доопрацювати. І коли ми вже зробимо цю програму більш-менш нормально, адекватною, такою, що буде відповідати всім вимогам якраз і чинному законодавству і тим потребам власне кадрових служб. Ми будемо робити хорошу якісну піар-компанію на рівні України, що долучайтеся, будьте відкритими, і кожен, хто захоче, зможе долучитися. Ми до них навіть будемо приїжджати, робити презентації. Ініціаторами веб-порталу стали тернополяни, однак взяти участь у пілотному проєкті запропонують в усіх областях України. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.